У Тисманицькій спеціалізованій школі з поглибленим вивченням окремих предметів урочисто відбувся випускний учнів 9 класів. Учні подякували вчителям та батькам за турботу. Найкращим школярам вручили атестати з відзнакою. Випускники отримали грамоти за досягнення у вивченні окремих предметів та за участь в олімпіадах. Окрему подяку здобули учні, які брали активну участь у громадському житті школи. За підтримку та розуміння нагородили і батьків. Директор школи Марія Люта щиро привітала випускників та відзначила високий рівень патріотизму серед школярів. Ось і настав той гарний, чудовий літній день. Сьогодні вам сміхається і сонце, і небо. Сьогодні у вас, діти, випуск зі школи. Перший випуск. Сьогодні ви вперше отримаєте, ви вже отримали документ про освіту. Найголовніший – свідоцтво про базову, загальну, середню освіту. Цей документ вам дозволить продовжити навчання у нашій школі або в інших школах міста Івано-Франківська. Я вас щиро вітаю з отриманням першого документу про освіту. Оплески собі подаруйте. Дорогі діти, школа вам дала знання. Школа вас навчила, як любити свою рідну Україну, рідну школу, поважати вчителів, батьків. Ви сьогодні маєте певну суму знань, яка дозволить вам продовжити навчання. Ви вже дорослі. Ви сьогодні такі красиві у вишиванках. Ви ще раз підтверджуєте, що ви справжні українці. Гордіться своєю державою, школою, містом. І ніколи не підводьте своїх рідних вчителів. Я сьогодні хочу щиро подякувати вашим батькам. Продовж 9 років батьки були поряд з вами. На завершення свята священник благословив дітей на щасливе майбутнє. Під час урочистого дійства панувала атмосфера свята, радості та пісень. Десь за високими загорами, ніжна мелодія.